Зранку декілька сотень запоріжців зібралися біля меморіалу «Скорботна мати», аби вшанувати пам'ять загиблих під час Другої світової війни. За дотриманням правил карантину у цьому місті стежили близько 120 правоохоронців. За повідомленням поліцейських, порушень правопорядку і карантинних норм зранку та вдень тут зареєстровано не було. Якщо люди знімали маски, то на декілька хвилин заради фотографії. Це меморіал нашим воїнам, які участвували в форсуванні Дніпра. Це меморіал нашим воїнам, котрі брали участь у форсуванні Дніпра. В нас дуже багато славетних місць. Запоріжжя – це місто слави. Його обороняли і солдати, і місцеві жителі. Сьогодні ще плануємо поїхати на острів Хортиця і вшануємо пам'ять наших предків. Ми тут для того, щоб запобігти мало того, що провокаціям, а запобігти і порушенням законодавства чинного українського. Тобто це карантинних от вимог та закону про декомунізацію. Людей нас зібралось, наскільки я знаю, там декілька сотень. Також від меморіалу Скорботної матері о 10 ранку стартував автопробіг від політичної партії «Шарія». Правоохоронці, які працювали на місці, відзначили, що автопробіг був завчасно зареєстрований. Недозволеної символіки в учасників акції не виявили. Люди дотримувалися правил карантину. За словами організаторки Віталіни Яковлевої, загалом було близько 60 автівок. Ми їдемо по маршруту по пам'ятним містам. Ми їдемо за маршрутом пам'ятних місць. Ми там покладемо квіти і вшануємо тих, хто зробив нашу країну переможницею. До нас можуть долучатися інші автівки вже під час руху. Ми всіх попереджаємо про дотримання карантинних правил. Ми створили Google Meet і всіх координуємо через цей додаток, аби не збиратися гуртом. Біля автівки може бути лише по дві особи. Всі в масках мають бути. В автівках ми просимо також, аби не було більше двох осіб. Я вважаю, що це почесно. На сьогоднішній день справа в тому, що нібито Україна реанімується та люди більше здорового глузду та відносяться до цього свята дійсно як до свята. Тому ми очікуємо провокацій, однак будемо відповідати на них згідно вимог чинного законодавства. Маска, в машині є антисептик, тобто все згідно чинного законодавства. Оскільки на сьогоднішній день є дійсно пандемія, то ми захищаємося від цього та сьогоднішня акція ні в коєму разі не повинна якось розширити цей вірус в місті Запоріжжі. Спокійна ситуація, за словами правоохоронців, які працювали на місці, була зранку та в обід на Алеї Слави та біля пам'ятника танковому екіпажу Миколи Яценка. Нагадаємо, на Алеї Слави 7 травня був встановлений паркан з декількома проходами. Сьогодні через них до пам'ятників пускали людей в масках та по двоє, аби не виникало скупчення. Напередодні громадська організація «Полк Побєди» анонсувала проведення ще одного автопробігу у Запоріжжі. Автоколона з близько 50 автівок проїхала проспектом, не зупиняючись на Алеї Слави та біля Скорботної матері. З вікон автівок виглядали червоні прапори з написом «Полк Побєди». Частину автівок зупинили правоохоронці в районі вулиці Богдана Хмельницького. В декого вилучили знамена та газети «Полку Побєди», а інших попросили прибрати заборонену символіку та відпустили. Також з однієї автівки, яка рухалася повз Алею Слави, невідомі вирвали червоний прапор та зламали. Правоохоронці завадили сутичці. З бібліотеки Горького машин 50. Від бібліотеки Горького близько 50 автівок доїхало до Ленінської адміністрації. А на зворотньому шляху нас зупинили, мовляв, у нас заборонена символіка. Хоча нічого забороненого там немає. Все в рамках діючого законодавства. Нічого не зрозуміло. В мене був прапор в машині з написом «Полк Побєди». І більше ніяких написів на ньому не було. Мене попросили прибрати прапор і можна їхати далі. Нагадаємо, низка обшуків відбулася вчора в офісах організації «Полк Побєди», яку очолює запоріжець Андрій Іванов, та обласної благодійної організації «Парсєк», співзасновником якої є Олексій Бабурін. Правоохоронці вилучили, зокрема, захисні маски, кашкети, кульки, плакати, прапори та іншу продукцію з комуністичною символікою. Мені черговий повідомив ввечері, що біля будівлі стоїть незрозуміла автівка. Я під'їхав, а потім під'їхали патрульні, які перегородили мені дорогу з виїзду моєї автівки. Ми з дружиною вийшли і пішли пішки. Потім черговий мені доповів, що прибула слідча група з ухвалою слідчого судді на проведення обшуків у будівлі. Мені вручили ухвалу, почали розпитувати і повідомили, що розслідується злочин із виготовлення забороненої символіки. Вони мене спитали, чи є тираж газети «Полк Побєди». Я сказав, що є. Було два представники Служби безпеки України, два слідчих Національної поліції, двоє свідків. Вилучили близько 500 екземплярів газети, прапори, листівки тощо. Закінчили обшуки о 5 ранку, пройшлися всіма кабінетами. У інших членів самого цього благодійного фонду обшуків не було, а були ще обшуки у засновника громадської організації «Полк Побєди» в офісі організації і в нього вдома.
16 травня до Дніпровського відділу поліції від управління СБУ в Запорізькій області надійшло повідомлення про протиправну діяльність мешканця Запоріжжя 74-го року народження, який в соціальній мережі Фейсбук на власній сторінці закликає до виготовлення поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганди. За даним фактом, слідчим Дніпровського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 436 значком 1 виготовлення поширення комуністичної нацистської символіки. Вилучили вітальне звернення з друкованим текстом «Москва», близько 100 грамот і наказів різним особам з нагоди 9 травня. Наразі встановлюється все коло осіб, тривають слідчі дії, і всі особи будуть притягнені до відповідальності. 9 травня проспектом Соборним та повз меморіал скорботної матері також рухався автопробіг від партії «Опозиційна платформа за життя». Загалом близько 60 автівок. Нагадаємо, з нагоди святкування 75-річчя перемоги у Другій світовій війні на території Запорізької області охорону публічної безпеки та порядку забезпечували близько 1000 правоохоронців, у тому числі більше 170 військовослужбовців Національної гвардії України, зазначила Олена Лебединська. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.